такой. Хобі баня, валю, це димохід продовжує, відклав цеглинки, там фронтон буде, тут фронтон буде, тут. І тут фронтон ще буде. Це сітка. Кожні 2-4 ряди перекладаю сітку і такі випуски арматурні з бетонного перекриття. Сітки нижні випусти, потім приварю сюди шпільки, опущу каркас пояса і притягну маурлат сюди. Це типу таке армування стін, таке я собі, щоб колони не робити. Переопирання зробив. 15 стоєк закріпив по центру. Упер в одну дошку, вже не в ригельочки, а в дошку, бань-бань-бань. Для того, щоб зняти опалубку, а перекриття сильно на дошці буде уперти. Ти спитаєш, що вони лишити? Ну, можна лишити ще на місяць, але якби, наприклад, стойки були орендовані, то оренда стойки стоїть, ну, більше, ніж $0.50 в добу. А сюди їх треба 90 штук комплект, сюди я захерячу. Якщо в оренду капає. А так в одну упер, цього палубку зняв, просто мені доски нужні вже наверх. Одна стойка стоїть, хороша стойка, біля $100. Тобто $9000 стоїть комплект стійок сюди. І вона почала падати, я успів з'їбатися, вон там одну стойку лишив. Я так біжу, воно геб-геб-геб ззаду мене. Я успів сюди добігти, в мене стоїть стойка, воно все йобнулось попри мене. Ха. Просто отак я мудохаюсь тут. Щоб від думок страшних, від думок, щоб не дивитись ті відео, отак от я спасаюся.